Миколаївський міжнародний аеропорт. Сюди прибув чартерний міжнародний рейс з Єгипту Шарм-ель-Шейху. На борту 189 людей. По прильоту усі пасажири мають пройти митний контроль та додержуватись карантинних обмежень. Прибуття з іншої країни передбачає встановлення мобільного додатку «Дій вдома», аби контрольовано відбути двотижневу обсервацію. Ті, хто цього робити не хочуть, можуть пройти ПЛР-тест на виявлення коронавірусу. Від початку травня цю процедуру можна зробити в аеропорту. Одеситка Ольга Біла скористалася такою послугою. Говорить, вже завтра треба виходити на роботу. Бути на обсервації два тижні не хоче. Достатньо удобно, завтра вже потрібно. Досить зручно, завтра зранку буде вже результат. Хоча в мене є тест на імуноглобуліни. Але ж правила є правила. Послуга не безкоштовна. Швидкий тест коштує 1100 гривень. Тест за добу – 850. Аналізи робить приватна лабораторія. Її власник заключив договір з комунальним підприємством. На рахунки аеропорту йде частина грошей від таких послуг. ПЛР-тест роблять поки для пасажирів міжнародних рейсів. За травень це вдруге, розповідає директор Миколаївського міжнародного аеропорту Федір Барна. Це ми зробили все для зручності пасажирів, які мають змогу, щоб не їхати додому, потім їхати в лабораторію, стояти в чергах, вони, щоб не розносити, не дай Бог, якщо люди приїхали, вже трошки дохопанули віруса, щоб вони не розносили, а тут на місці зробили і поїхали додому і чекали результату. Виїзна мобільна бригада, 4 адміністратори та 2 медсестри. Процедура забору біоматеріалів проходить в окремій кабінці. Це займає близько 10 хвилин часу. Людина, яка хоче пройти такий тест, має пред'явити свій закордонний паспорт. Ми його реєструємо, він оплачує послугу, їде чекати вдома результатів. Сьогодні з рейсу Шарм-ель-Шейх Миколаїв пройти тест забажали 50 пасажирів. Такі тести в майбутньому планують проводити для пасажирів внутрішніх рейсів. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.